Боротимуться за вихід у півфінали. Стартують чвертьфінали аматорського турніру імені митрополита Шептицького з футзалу. Першими на полі зустрінуться команди Карпати та Знесіння. Матчі розпочнуться у суботу з 10-ї години на майданчику ФК Львів. Двобої із ракеткою Львів приймає міжнародний тенісний турнір Лайнкап. У неділю відбудуться кваліфікаційні ігри серед учасників із 22 країн світу. Щоб болівати за львівських тенісистів? Приходьте в Палат спорту Україна з 10-ї години. Гірники розпочинають футбольний сезон. Усі вболівальники Донецького шахтаря матимуть змогу відвідати перший матч у новому сезоні. Зустріч із Кировоградською Олександрією у неділю о 17-й годині на арені Львів.